Доброго ранку, любителі троянд. Хочу вас ознайомити з трояндою свого саду. Називається Heavenly Pink. Троянда відноситься до мускусних троянд. Кущ великий. Завширшки десь розклався в мене до 1,50 м. Висоту десь заявлено теж як 1,50 м, такий він і є. Квітне гілочками. Зараз покажу, що є сама одна гілочка. Суцвіття схоже на суцвіття гортензії мітловидної. Я її не обрізала спеціально, щоб зняти це відео. Сьогодні обріжу. Вона сама очищаюча. Але оці гілочки треба обов'язково буде обрізати, для того, щоб з бокових пагінок пішли молоді гілочки. Вони вже пішли, я дивлюсь. Тобто роза квітне усе літо. Перша хвиля м'яко переходить у другу хвилю квітування. Трояндочка махрова. Я не знаю, скільки їх тут на одній гілочці цих трояндочок, які друг з другом з'єднуються і утворюють отаку шапку квітів. Роза дуже нарядна. Росте рядом, поряд із трояндою у мене цикламен П'єр де Ронсар. Це вона у мене на шпалері, але також ще не обрізана. На арці, верніше, але не обрізана ще, не дійшов до неї ход. Отакі закладає вона бутони. Не хворіє. Не вимерзає без укриття. Листя здорове. Обробки то ми робимо на загальному місці з усіма трояндами. Але ця троянда взагалі може не оброблятися, ніхто її не їсть, ніяка попелиця її не хоче їсти. Мучниста роса борошниста до неї не пристає. Ржавчини до неї немає. За 4 роки ще ні разу не бачила. Отака нарядна красуня. Хто не має, дуже раджу. Тому що коли квітне перша хвиля, то це все в оцих рожевих шапках. І до самої землі. Перша хвиля переходить м'яко у другу хвилю. Утворює бокові гілочки на стеблах для повторного квітування. Дякую всім за увагу. Хто не має такої троянди,
дуже раджу.